Це Валентина Цепенюк. Її чоловік помер 24 листопада цього року. Його лікували від COVID-19 у Тернополі. Ігоря Цепенюка були хворі нирки. Коронавірус ускладнив це захворювання, і чоловіку знадобився гемодіаліз, розповідає Валентина. Каже, відколи інфікувався коронавірусом, йому двічі робили гемодіаліз. На процедуру возили до Бучача. Дорогу на третій гемодіаліз чоловік не пережив. Я рази три зупиняла швидку, а потім медсестра сіла до нас в салон, сказала, я відкрию в дверях вікно, буде холодно, але йому буде легше дихати. І ми поїхали. Ми приїхали до гемодіалізного відділу в Бучачі. І нам сказали там, що їдьте до інфекційного, там хай їх оформляють, приймають. І ми під'їжджаємо, і я кажу, Ігор, ми приїхали. Ігор, тут медсестра знімає маску, я розумію. І вона мені каже, біжіть, кличте реаніматолога. Від COVID-19 Ігоря Цепенюка лікували в Тернопільській районній лікарні. Медичний директор Роман Балабан розповів, чому хворого на коронавірус з нирковою недостатністю прийняли на лікування до цього медзакладу, а потім відправили до Бучача. Вже після госпіталізації відділення було вияснено, що в нього були проблеми з нирками в плані ниркової недостатності. При лікуванні в пацієнта почали розвиватися ознаки ниркової недостатності, вони почали наростати. Пацієнт був домовлено з центром гемодіалізу, який розташовується в місті Бучач, про проведення даної процедури. Пацієнта швидка допомога без проблем завезла туди, назад. Все було домовлено, процедура була проведена. Наступна процедура була проведена в суботу, 19 листопада. Тоді пацієнту було запропоновано залишитися у відділенні, про що було домовлено, про те, щоб залишити його у відділенні. Він відмовився залишатися і наполягав на поверненні в місто Тернопіль, нашу лікарню. Начальниця обласного управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко розповіла, чому в області гемодіаліз пацієнтам з коронавірусом роблять тільки в Бучачі. Вибрано гемодіалізне відділення Бучацької лікарні, тому що до них прикріплено найменше хворих гемодіалізних, і кількість машин відповідає тому, що вони можуть через добу робити, принаймні вони можуть дві зміни тих, потім зміну пропустити і наступну зміну – це хворим коронавірусом. В Тернополі є відділення гемодіалізне, воно велике, але до цього відділення прикріплено багато населення, яке потребує цих машин. І вони працюють в три зміни. Нема можливості зробити стоп і надавати хворим коронавірусною. За словами Ольги Ярмоленко, на Тернопільщині є 199 хворих, які потребують гемодіалізу. Цю процедуру їм роблять в Тернопільській університетській лікарні. І є 6 хворих на COVID-19, яким потрібен гемодіаліз. Їх лікують у Бучацькій районній лікарні. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.